В засіданні суду у справі генерала Назарова сьогодні заслуховували фахівців, які проводили експертизи тіл загиблих десантників. Суддя раніше не оголошувала вирок, бо вказала на розбіжності у прізвищах або датах народження загиблих у катастрофі, коли бойовики збили Іл-76 у Луганському аеропорту. Віктора Назарова, який на момент трагедії очолював штаб АТО, звинувачують у службовій недбалості, що призвела до смерті військових влітку 2014 року. Свідки у суді вказували, що про засідку бойовиків Назаров знав. Сам генерал свою провину заперечує. Сьогодні експерти пояснили, незначні помилки сталися через людський фактор, оскільки за короткий час потрібно було ідентифікувати 49 тіл загиблих бійців. І наполягають на висновки експертизи, ці неточності жодного впливу не мають. Після пояснень суддя призначила наступне засідання суду, але вирок на ньому зачитувати ще не будуть. Машинально було допущена помилка у місяці народження. Скажіть, будь ласка, та помилка, вона якимсь чином на причину смерті впливає, або ще на інші обставини? Ні, вона не впливає ні на обставини смерті, ні на ідентифікацію.